Заплатить ринок з команди, щоб нам подивитися по лігі класі, по праві. Аналогів такої акції практично немає. І тобто в програму двох днів ми встигаємо вміщати дуже багато різних активітетів, які можуть бути потрібними їм там в якомусь військовому житті. Тобто, це були, наприклад, вчора це був пейнтбол, була ціла смуга перешкод, штурмовий альпінізм. Також вони мали можливість повправлятися в бойових мистецтвах, пограти в регбі. Ну і багато інших активітетів. Сьогодні ж ми були на полігоні, де здійснювали стрільби майже, так рахуватися зі справжньої зброї. У нас також зараз буде скалолазіння, буде армрестлінг. Учасники спартакіади готуються до наступного етапу змагань. Зараз вони будуть вправлятися в вмінні скалолазіння. В нас 5 команд, по 5 учасників в кожній, будуть намагатися якомога швидше дістатися до вершини нашої гори і здобути перемогу. Першим 6-метрову скелелазну стіну долав представник команди 13-40 Василь Цинайко. Двічі час драйвові, і для того, щоб вилізти на цю стінку, потрібно мати дух, мужнім бути і не боятися висоти. Павло Дудка у пласті менше року. Підніматися на стіну, каже, було неважко. Я на ній тренувався вже і можу на ній достатньо швидко вилізти. Ну, не зовсім швидко, але можу. Костянтин Древетняк розповідає, вправляється у скелелазінні по 3 рази на день. Лазити не складно, треба тренуватися. Я лажу вже як трохи більше, ніж рік. Майже кожного тижня. Перші спроби були набагато складніші, я не долазив до кінця, але потім почав тренуватися і міг долізти. Першою з дівчат на скелелазну стіну піднімається пластунка Олеся Свербивус. Ви дуже скоро долали цю дистанцію, як вам це вдається? Легко. Поки одні учасники спартакіади долають смугу перешкод, інші готуються до наступного випробування. Будемо проводити змагання і по одному учаснику з команди будемо збір і розбір автомата на швидкість. Ну і після цього вирішимо, хто краще, швидше розбирає. І потрібно просто вміти це робити, оскільки, як ми бачимо, що зараз в країні є бойові дії. І чистка автомата – це одне з найважливіших, тому що потрібно, щоб завжди автомат був чистий, щоб він був готовий для виконування свого завдання. Відповідно, коли ти його швидше розбереш, це тобі дасть можливість його почистити і швидше скласти його, щоб проводити далі свою роботу. Богдан Антимис впорався із завданням. В залі йде на час, або хто правильно, неправильно робить. Просто запам'ятати послідовність розбору і далі просто попрактикуватися пару разів, і ви зможете розбиратися. Любов Гадомська, Василь Панчук. Новини.